2 жовтня 2020 року Золочівський районний суд Львівської області частково задовольнив мою заяву про забезпечення позову. Зокрема, Савчуку Роману Володимировичу було заборонено здійснювати реконструкцію даху будівлі колишнього відділення Ощадбанку за адресою місто Золочі, вулиця Гайдамацька, 4А. Сьогодні, 1 лютого, Львівським апеляційним судом розглянуто справу за апеляційною скаргою Савчука Романа Володимировича на цю ухвалу про забезпечення позову. За результатом розгляду справи, апеляційну скаргу Савчука Романа Володимировича залишено без задоволення, а рішення суду першої інстанції без змін.